Усім добрий вечір. В етері телеканалу АТР програма Прайм. Я її ведучий Айдар Мождабаєв. І сьогодні ми матимемо велику подробну розмову з відомою журналісткою, політичною оглядачкою Мариною Данилюк-Ярмолаєвою. Пані Марина, привіт. Вітанечка всім. Давно не бачилися, не спілкувалися. Тим цікавіше буде, я думаю. І перше запитання я б хотів насправді тобі поставити, щоб ти сама обрала найважливішу внутрішньополітичну подію останніх тижнів, не те, що вчора, сьогодні, а останніх тижнів, і зовнішню і внутрішню політичну подію, яку ти вважаєш найбільш впливовою, неважливо в негативному чи в позитивному плані. Це я маю сказати, чи ви даєте на вибір тему? Я просто хочу знати, що ми ж на ти, здається, що ти, Марина, сама вважаєш найголовнішою новиною, темою політичною, зовнішньою і внутрішньою. Тоді я вже, почувши вашу думку, пані, хоча б на ти, я тоді додаткові запитання ставитиму. Однозначно, найголовнішою подією я вважаю початок перемовин нашого вступу до Європейського Союзу, тому що це історична подія. На жаль, військовий час, постійні обстріли Російської Федерації не дають нам сповна осмислити і насолодитися цією історичною подією, за яку заплачено вже десятки та вже сотні тисяч життів українців, левова частина нашого часу і 10 з гаком років після Революції Гідності. Тому що наш шлях до Європейського Союзу почався саме там. Із інших подій я би виділила таку тенденцію, як дискредитація Збройних сил України ротом Мар'яни Безуглої, але всі ми розуміємо, хто за цим стоїть. Ну і, безумовно, загалом розмови від різноманітних персонажів Західного світу чи ні, які нам пропонують ті чи інші варіанти мирних домовленостей з Російською Федерацією. Ну, власне, Марино, в принципі, я так думав, співпаде, не співпаде. Я в таку гру сам з собою заграв і, в принципі, співпало. Не знаю, з чого почати. Ну, мабуть, з приємного почнемо. Ну, хтось із критиків скаже, що Європейський Союз – це не НАТО, це ще далекий шлях. Ну, я декілька днів тому брав інтерв'ю, вже не пам'ятаю, серйозної людини, каже, що 30-й рік – це найоптимістичніший сценарій вступу до ЄС, якщо все буде добре. Так, ще пізніше. І це не НАТО, звісно, і це фізично нас не захищає. Чому ж тоді, на твою аналітичну думку, ця подія заслуговує на таку велику увагу і таку велику шану? Ну, найперше, це обрання українцями місця у нашому світі. І, вибачте, наше місце не в руському мірі, не серед якихось азіатських країн, не те, щоб ми були якимось там рабом економічним Китаю, а були серед рівних собі, серед Європейського Союзу. І справа в тому, що я, на щастя, мала таку нагоду поїхати до Брюсселя, поспілкуватися з топ-посадовцями, які займаються саме напрямком України у складі наших політичних оглядачів. І всі наші розмови із закордонними нашими партнерами, із тими людьми, від думки яких реально йдуть ті чи інші рішення щодо України, була одна така теза головна. Європейський Союз замислився над тим, щоб перезібрати себе, переосмислити своє місце на геополітичній карті, і вийшло так, що без України ця карта не складається. Тому це наше історичне вікно можливостей, коли ми, не знаю, маємо доповзти до того Європейського Союзу і увійти на правах рівноцінного партнера. Чому так? Тому що це відновлення історичної справедливості. Ніколи нормальна Європа, адекватна, процвітаюча, не складалася без того, щоб там не було України. Ця Україна могла бути в різних формах, у вигляді Русі, у вигляді князівства Литовського і Польського, де Україна мала значні позиції. В часи Гетьманщини ми теж були дотичні до різноманітних
знакових історичних подій в Європі. Тому ми повертаємося в свою сім'ю. Чому це важлива історія? Тому що українцям потрібна сатисфакція внаслідок цієї повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Ми маємо нарешті розірвати оці вузли із російським міром і доєднатися до тих держав, з якими ми рівня. Тому що, вибачте, ми спілкувалися із чеськими, наприклад, представниками, із Петером Стано, який є просто феноменальним, молодим, дуже класним політиком. І я себе вловила на думці, що, господи, ну да, у них там Фіцо зараз представляє внутрішню політику на території Словаччини. Але якщо у них така людина є на експорт, то у Словаччини все буде дуже добре. І в незалежності, що там наобирають під час того чи іншого виборчого етапу, їхні внутрішні виборці. Тому я вважаю так, що от ви там сказали дату 2023 рік, насправді вона аж надто оптимістична, там насправді говорили про дещо інші дати. 2023 рік може лише бути у тому випадку, коли ми зробимо всі реформи. 2030, і, мабуть, я сказав, 2030. 2030, коли у нас буде більш професійний уряд. Тому що є відчуття, що з нинішнім урядом і з нинішнім складом нашої влади, яка перебуває при владі, Європейський Союз не може зробити нічого більшого, тому що люди некомпетентні, люди не вміють вести діалоги. І, чесно вам скажу, європейці б хотіли бачити рівнем собі в питанні бюрократії. Тому що ми тут можемо сміятись, ха-ха-ха, бюрократія, але бюрократи всередині уряду – це дуже важливий гвинтик, який збирає всю систему. А коли у нас замість цих гвинтиків якісь блогери, якісь незрозумілі Мар'яни Безуглі, якісь там абсолютно безумні люди, які влаштовують бійки з ветеранами, то, очевидно, ця система не буде працювати. Тому ця дата, на мою думку, перебільшена. Я б ще плюсунула років 5. Я вважаю так, що перед тим, коли я буду виходити на пенсію, мабуть, от тоді ми вступимо до Європейського Союзу. Ну, це ще далеко, Марина, до вашої пенсії. Ну, далеко. Тобто, оці роки ми маємо витратити на те, щоб повністю привести до ладу свою систему політичну і економічну. Ой, пані Марине, ти сама цю тему почала привести до ладу. Це так просто сказати. Тоді я попрошу подробніше. Ну, по-перше, я не є, м'яко кажучи, адвокатом нашої влади, нікого там майже не знаю з неї. Але якось це чи ні тут протиріччя такого, що за цю владу це сталося запрошення. І європейська Урсула фон дер Ляєн сказала, що Україна якимись там шаленими кроками крокує в Євросоюз з випередженням графіку. В той же час ось теза, що ця влада, ну, вона не підходить, не відповідає вимогам вступу до Євросоюзу, і на твою думку вже інший уряд, тобто не те, що уряд може там будь-який, інша в принципі влада буде на чолі України, коли Україна, ну, в якомусь там році стане повноправним членом ЄС. Я б не приписувала це прям так сильно цій владі, не тому, що я не люблю владу, а просто я дуже давно у політичній журналістиці і дуже чітко розумію, висвітлювала, як приймалися у нас євроінтеграційні закони. І може я для когось відкрию тут якийсь дивовижний секрет, але перший пакет євроінтеграційних законів був напрацьований дуже непоганий ще під час влади Віктора Януковича. Тому що, я нагадаю, на перших термінах свого президентства Віктор Янукович якраз таки задумувався, що було б непогано піти до Європейського Союзу і стати його частиною. І треба визнати, що у партії регіонів були досить непогані фахівці із права внутрішнього, з права міжнародного, і вони напрацювали базу і частину законів, які потім дозволили нам уже говорити про асоціацію Європейського Союзу, про якісь там більш серйозні переговори, було ухвалено під час них. Але потім Віктор Федорович вирішив, що краще швидко взяти гроші у Росії, і на цьому застопорився на шлях до Європейського Союзу. Як ви всі пам'ятаєте, все це вилилося в Революцію Гідності.
Далі всю цю історію з Європейським Союзом підхопила нова постмайданна влада, і мушу визнати, що уряди Гройсмана і Яценюка проробили величезну роботу. І якраз таки асоціацію з Європейським Союзом підписали ніхто інший, як саме Арсеній Яценюк та Петро Порошенко. Що стосується початку перемовин вступу до Європейського Союзу, то на закритих зустрічах із нами, із політичними оглядачами з України, ми неодноразово чули таке дуже цікаве словосполучення, як ви заплатили дуже високу ціну за цей вступ до Європейського Союзу. Це малося на увазі якраз таки звитяга українського народу, наше бажання щире бути в Європейському Союзі і відверта ціна, та що ми платимо кров'ю за цей вступ до Європейського Союзу. Тому, вибачте, навіть якби у нас при владі були черті рогаті, вони змушені були чути думку українського народу і рухати в бік Європейського Союзу. Тому що кожне соціологічне опитування, де досліджують, що хочуть люди, куди вони бажають піти, які політичні блоки їх цікавлять, там Європейський Союз просто шаленим відривом від всього іншого того, що хочуть бачити люди опісля, які форми України після війни вони вбачають для себе. Тут немає чого сказати, абсолютно істина, і це дійсно заслуга української нації, і в першу чергу військових. Тому що просто політики на Заході, вони теж дивляться на настрої своїх суспільств. Вони бачать, як ставляться до боротьби України з Росією люди в їхніх країнах. І це наслідок цього в першу чергу, це 100%. Я хочу, якщо вже, я точно знаю, що на відміну від мене ти розумієшся і цю тему вивчала і вивчаєш, і стежиш за нею, за цими критеріями вступу. Ось що попросити тебе, Марино, описати, на якому етапі ми зараз знаходимося. Ось просто зараз, влітку 24-го року, від початку, кажуть, що ми вже дуже швидко рухаємося. І про недоліки не дуже говорять. Я не хочу там, щоб штучно щось вигадувати, але насправді, може є якісь галузі, якісь напрямки, в яких ми просунулися більше. Там, не знаю, там свобода слова, чи там, я не знаю, судова реформа, чи реформ багато, насправді, там десятки, здається, да, критеріїв. Чи є перекоси, чи ми рухаємося так, більш-менш рівно по різних напрямках? Ось, яке твоє враження? Там, де завжди суспільство прикладало більших зусиль, ми там рухаємося краще. Тому, якщо ми говоримо про свободу слова, то тут, безумовно, у нас все більш-менш нормально, тому що попри те, що в нас діє єдиний телевізійний марафон, що таке єдиний телевізійний марафон? Це смертний вирок телебаченню старої формації, телебаченню, яке існувало за кошти, до речі, великих олігархів, тому що зараз українська журналістика починається до своїх витоків, до джерел. Коли головне твій авторський проєкт, коли головне репутація автора. Якщо люди довіряють тобі, то вони будуть іти за тобою. Це дуже важливо. Плюс, як ми могли помітити за різними соціологічними опитуваннями, навіть наявність єдиного телевізійного марафону не дозволила значній кількості представників нинішньої влади наростити собі рейтинги, стати національними лідерами. А навіть рейтинг Володимира Олександровича, згідно останнього соціологічного опитування, яке робив Центр Разумкова на замовлення, до речі, USAID, що свідчить, що це не проплачено, не якісь там політичні опоненти заплатили, не Марина Данилюк-Єрмолаєва вкинула там грошей, щоб очорнити владу. Це було тверезе дослідження за кошти американських платників податків. От вони свідчать, що рейтинги влади посипалися. І я можу сказати, що ті журналісти, які працюють, які роблять свої проекти в умовах надскладних, вони заслуговують на повагу, величезний респект, тому що на них тримаються демократії. Якщо ми говоримо про сфери, де досить складно йде, то це безумовно судова реформа.
І тут додає складнощів саме те, що у нас монополія у владі, відповідно, немає тверезої дискусії, що ж треба робити з цими судами. Реформи САП, НАБУ, якщо ми помітимо будь-який документ, який нам виписують наші західні партнери, хоч G7, хоч МВФ, там завжди буде прописана реформа НАБУ, САП, БЕП, але не така, яку б хотілося, наприклад, представникам Банкової, а нормальна, яка б сподобалася, який би поставили плюс наші західні партнери. Так як Україна велика країна і її економіка була в основному сировинною, нам треба думати, що робити, тому що просто торгувати зерном з Китаєм і бути залежним від того, що там собі думає Росія, це, мабуть, не наш варіант. Тут ми маємо дуже серйозно подумати над тим, що ми можемо виробляти, що може бути нашою фішкою, і головне, нам треба буде вирішити дуже серйозне питання з нашими конкурентами, серйозними по аграрному бізнесу в Європейському Союзі. Тут я можу назвати дві країни, які співмірні за нами за територію, це Польща та Франція. Обидві країни мають такий пласт фермерів, у них там своя специфіка фермерського господарства. Враховуючи, що за орні землі Європейський Союз завжди платить досить такі відчутні кошти, то, очевидно, нам треба сідати буде за стіл переговорів окремо з Францією і Польщею і ділити цей ринок. І причому треба відстоювати свій інтерес, тому б хотілося мені, щоб на цих круглих столах, щоб на цих міжурядових переговорах було більше практиків і менше людей, які обіцяють, що все буде ок. Чому це важливо? Тому що, як ви знаєте, зараз у нас головує в Раді Європейського Союзу Угорщина. На щастя, її головування воно припадає більше на літні місяці, тобто навряд чи Угорщина зробить там щось прям погане для України, але далі буде півріччя саме Польщі. І мені б хотілося, щоб за цей час ми не посварилися, не влаштували такі емоційні гойдалки і каруселі, які ми переживали в недалекому, буквально в минулому, коли були протести рольників, розсипання українського по землі, українського зерна, оці всі хвилі ненависті і дурістики, так би мовити, у соцмережах а-ля Твіттер. Хотілося, щоб тут уряди теж думали на перспективу. Тому що насправді Польщі дуже вигідно, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Але нам треба продумати, як ми будемо діяти разом, не разом, коли мова йде про торгівельні інтереси і окремі економічні інтереси двох великих країн, чиї території майже співмірні. Добре, що ти згадала про цю ситуацію. Вона, до речі, час від часу у вигляді там, може, менш масштабних протестів повторюється. Ось було там тиждень десь тому спроба або обіцянка щось заблокувати. А ось на твою думку, скільки в цьому політична складова, яка? Ну, я маю на увазі вплив Росії, там вже були фермери з російськими там символами, і є в Польщі проплачені політики, проплачені там лідери думок умовні, і поляки про це теж знають. Наскільки їхній вплив Росії у цих протестах великий? Наскільки це реальність, яку нам буде потрібно виправити з Польщею, ось, як ти кажеш, за півроку десь? Найперше варто сказати, що система господарювання аграрного у нас із Польщею, вона різна. І так трапилося історично. Тому що якщо ми подивимося на аграрні бізнеси, які розвивалися в Україні до приходу радянської влади, то у нас було дуже популярно бути великим землевласником, ставати якимось там дуже крутим бізнесменом. І, наприклад, можу сказати, що якщо ми говоримо про те, у кого були найбільші яхти в Європі, хто там з найбільшими яхтами плавав по Середземному морю, то це, наприклад, був клан українських хотілося сказати агроолігархів, але
відомих меценатів і власників цукрового бізнесу клану Терещенків. От вони плавали там на прекрасних яхтах, про яких писали, до речі, в західних ЗМІ. Коли ми зараз дивимося на наших агроолігархів сучасності, то, наприклад, багато хто знає, що в Юрія Косюка, який займається курятиною, професійно продає її, абсолютно адаптує її уже на європейські ринки, свої підприємства відкриває в Європі. В нього теж є найбільша яхта. Якщо ми говоримо про польський ринок, то у них традиційно фермерство воно невелике, дрібне, дотаційне, і це абсолютно дві різні системи господарювання. Для того, щоб їх урегулювати, це мають бути довгі дискусії на урядовому рівні. Я не вважаю, що тут прям такі от головне це російські впливи. Російські впливи з'являються на етапах якихось бурхливих емоційних дискусій у Твіттері, у те, що називається тепер соцмережа X. А що стосується практичних речей, то тут треба сідати і дискутувати. І знову ж таки, я повторю, що дуже важливо, щоб за одним круглим столом на міжурядових делегаціях збиралися не ті люди, які там ноунейми, і ми їх не знаємо, а люди, які професійно займаються бізнесом, і щоб вони були з української сторони і з польської. Два бізнесмени завжди знайдуть спільну мову. Політикани навряд, а два бізнесмени, які порахують прибутки, зрозуміють, що разом вони можуть виграти від якоїсь спільної історії в Європейському Союзі, подальшому експорті, виході на більші порти, то це вже дискусія абсолютно іншого рівня. Я мала певні розмови з людьми, які займаються у нас дуже серйозно аграрними бізнесами. Вони сказали, що точки дотику є. Головне, щоб ці дискусії були, не припинялися, і в українського уряду, в Банкової була те, що називається політична воля до того, щоб ми налагодили діалог із поляками. Ось ти згадала Угорщину у зв'язку з її головуванням в Євросоюзі. Я згадав мій там останній там приїзд туди, давно дуже було, ще до всього. І я пам'ятаю дуже дивний факт. Мені сказали, що Франція з Угорщиною там при вступі в ЄС або там за там декілька років домовилися про те, що якось так треба домовлятися з сусідами, бо ну дійсно абсолютно різне сільськогосподарство. Ти абсолютно маєш рацію, там колгоспів не було. І я думаю, ця відмінність вона головна, в принципі. От ви згадали про Угорщину і Францію. Тут треба зрозуміти, що у них величезні історичні зв'язки, особливо після відомих всіх подій, коли Радянський Союз намагався задушити протести в Угорщині, величезна частина угорських еліт була змушена іммігрувати зі своєї країни, щоб не бути знищеними, щоб рашисти не влаштували над ними геноцид. І, відповідно, коли ми зараз дуже часто дивимося прізвища, походження французьких еліт, наприклад, це дуже видно по культурному середовищі, там кіноактори, режисери, драматурги, дуже часто у них є угорське коріння. І маючи такі впливи безпосередньо на території Франції, так, вони мають знаходити спільну мову. Те ж саме нам треба робити і з Польщею, тому що наші зв'язки після того, коли на територію Польщі переселилося більше мільйона, навіть до 2 мільйонів українців, через війну і через окупацію певних частин території, наші зв'язки тільки будуть міцнішати. І тому Україні треба користуватися цим як козирем додатковим. До речі, Марино, здається, Саркозі був угорського походження. Ні, Саркозі трошки іншого походження, він взагалі-то там французький єврей, але це не важливо. Там, в принципі, якщо пошукати, то можна знайти угорське коріння в інших представників. Це, може, і не правий, здається, вони саме з угорських євреїв. А може не так, але точно хтось був і хтось є, це абсолютно точно сказала. Я хочу про судову реформу, пару слів буквально. Напевно, її неефективність, її така мала результативність, вона найпомітніша людям. Як? Дуже просто. Дуже мало гучних корупційних судів. Дуже мало, дуже повільно, дуже
як там, ну я не знаю, все це триває. Ну навіть такі справи, як справа Дубинського, так, про державну зраду, про просто відверто, це найважкіше там злочин проти держави. Це дуже багато він ходив на волі, і всі все знали, і ніхто його не чіпав. Можемо згадати ще багато прізвищ людей, які ще досі на волі такого типу, бо вони там пов'язані там з якимись впливовими людьми. Ну і найбільш, напевно, кидається в очі, це доля наших корупціонерів, там таких відомих, саме відомих, а не якихось там регіональних, яких, може, там і судять. І кидається в очі доля, власне, судових працівників, суддів, яких дуже важко судити, їх випускають під заставу. Багато просто, знаєш, уже, ну, напевно, у тебе те саме, коли ти бачиш, що якусь там більш-менш, ну, на якомусь рівні впливову людину беруть, там підозру оголошують, то думаєш, питання одне, а за яку заставу він вийде? Просто, ну так як гра, можна в лотерею грати. А суди потім так знижують заставу, знижують, проходить тиждень, їх викупають, але далі вже ніхто не пам'ятає про ту справу. Тим більше це все відбувається на тлі війни. Це дуже помітно. І ось дійсно так, а може я і не правий. Чи дійсно ця реформа, вона дуже відстає помітно через таку корупційну складову, що, ну, своїх не кидаємо, там цей радянський гасло тощо? Головне, щоб була політична воля проводити ці реформи, тому що у свій час була проведена реформа Верховного суду. В свій час суспільство домоглося створення ВАКС, Вищого антикорупційного суду. Якщо ми порівнюємо із іншими судами, то вони досить непогані. Але, на жаль, війна, початок повномасштабного вторгнення, багато процесів загальмувало. Багато тих людей, які реально професійно займалися саме судовою реформою, вони або зараз працюють з військом, або мобілізовані, і, відповідно, є пауза. Кожна влада мала таку величезну спокусу поставити свою спеціально обучену людину і контролювати суди і суддів методом телефонного права. Я вважаю, що ми повернемося до реформи судів, але коли у нас розпочнеться нормальний, адекватний політичний процес. Тому що коли в країні монополія влади одної партії, то, безумовно, ні в кого і не виникне питання, давайте робити ту судову реформу. Тому все упирається у політичний процес. Повірте, я з великою насолодою, наприклад, згадую 2016 рік, коли якраз таки у Верховній Раді були бурхливі дискусії, там півроку обговорювали, як правильно реформувати Верховний суд. І від тих професійних дискусій я отримувала насолоду як журналіст. І все те, що ми отримали внаслідок цих дискусій, воно було дуже непогане. Непоганий конкурс суддів, бажання, до речі, дуже багатьох людей, які раніше суддями не були, піти і спробувати себе на конкурсі. Я можу сказати, що я не буду зовсім хейтити суди, тому що у нас, до речі, величезний недобір суддів. У нас десь приблизно 7 тисяч суддів потребувала б наша судова система. Ті судді, які у нас ще працюють, вони завантажені на місяці вперед. І дуже часто вони бояться, вони працюють в умовах психологічного тиску і в очікуванні, хто ж їм там зателефонує і скаже, або ти оце там це прописуєш, або ми там дістанемо певні тонкощі твоєї біографії. Тому для того, щоб у нас все було ок, ми маємо відмовитись нарешті від телефонного права, від намагання контролювати головні суди і від намагання впіхнути свою людинку у ключові суди, які розглядають ті чи інші такі резонансні справи. Марино, можливо, тут є певне протиріччя в тому, що так, вочевидь, там є політичний тупик. І це може бути вирішено, зрушено там не з місця, а там з повільного такого руху на більш швидкий, з початком політичного, нормального, демократичного процесу в європейській країні Україна.
Але коли таке буде, ніхто не знає, бо до закінчення війни нічого не буде, жодної політики. Чи це означає, що ця реформа поставлена на паузу, ну, де-факто, за чимось бажанням або небажанням щось робити? І чи взагалі може стояти на гальмах така реформа? Це перша частина питання. А друга, а ось цей брак суддівського корпусу, чи не можна його якось компенсувати за рахунок ветеранів, які багато з них, хто, ну я особисто знаю, мають юридичну освіту і, в принципі, могли б бути справедливими і непідкупними суддями? Я б не зводила все, що от ветеран має іти і щось робити. Давайте чесно скажемо, що левовій частині ветеранів захочеться відпочити, зайнятися своєю професією, налагодити свої стосунки в сім'ї. Не треба на них звалювати ті речі, які ми можемо робити люди цивільні в тилу, які не сидять десь в окопі на Лиманському напрямку. І уже зараз ми можемо спостерігати за певними судами, відслідковувати найбільш такі скандальні процеси, моніторити. Є ж у нас і відкриті засідання, не всі ж закриті засідання, що там відбувається по тих судах. І я знаю, що багато моїх колег реально ходить в ті суди і моніторить, що там відбувається. І суспільний нагляд, він працює. Є ще така, наприклад, дуже резонансна справа, як справа Романа Червінського, відомого українського розвідника. Так от можу сказати, що коли цю справу розглядали в Києві, в Шевченківському суді, та суддівська колегія, яка розглядала цю справу, сказала, що дивіться, ми хочемо працювати за законом, ми не хочемо ухвалювати ті рішення, за які нам прилетять. Зараз справа розглядається в іншому місці, в місті Кропивницький, і там судді теж читають закони. І, до речі, за моєю інформацією, один із суддів, який присутній на судовій колегії, це колишній ветеран. Але людина взята в лещата системи, і тому давайте ми не будемо ветеранів одразу мішати з гівном, тому що не все вирішується його статусом УБД і ветеранськими регаліями. Суспільство має крутити ці процеси. Ветеранам є чим займатися, воїнам ЗСУ є чим займатися. Ми, люди, які в тилу, маємо тримати на своїх плечах демократію. Це наша головна задача. Тому що мені дуже не подобається, що до цього часу у нас вже 11 років війни, а знаходяться у нас екзальтовані пані, які кажуть: от повернуться з війни наші хлопчики, ох, вони зададуть жару. Завжди хочеться запитати таких пані: а що ви робите щодня, щоб ці хлопчики і дівчатки, які повернуться назад додому в тил, відчували, що тут абсолютно все було не профукано в тилу. Це такий двосторонній рух, коли тил має допомагати фронту, ну а фронт має захищати тил. Тут я, може, не чітко висловився. Я мав на увазі те, що ті люди, які вже не в діючій армії, ну тобто які комісовані через стан здоров'я, що є серед них юристи, є люди, які мають гарну освіту. Я просто сам особисто таких знаю, які в принципі могли б стати суддями дійсно чесними, справедливими, бо відчуття справедливості – це, ну, вони ж за це в принципі і воювали, за те, що за справедливу, чесну Україну. Я лише про це мав на увазі, а не те, що абсолютно маєш рацію, що за нас, за людей, які мають цим займатися, за фахівців і за громаду, ніхто це не зробить. І це абсолютно ганебна справа, коли ось ветерани приїдуть, нічого собі і захищати, і ще тут вирішувати питання. Я тут абсолютно погоджуюся, це паразитизм просто якийсь такий ментальний. Головне, щоб були оголошені чесні конкурси. Про чесні конкурси на відбір тих чи інших суддів, в ту чи іншу там судову гілочку, і говорять нам наші закордонні партнери. Якщо конкурси будуть достатньо прозорі і відкриті, я впевнена, що знайдеться низка людей, які захочуть спробувати свої сили. І це будуть не тільки ветерани, це можуть бути якісь волонтери, це можуть бути люди, які зараз на різних позиціях мають юридичну освіту і, наприклад, працюють десь нотаріусом, але хотіли б, наприклад, потім підкрутити свої скіли і спробувати себе на посаді суддів. До речі, мова про це. Мова про це, тому що у 2016 році я знаю низку людей, які пішли на конкурси, їм було цікаво цим займатися.
До речі, я зауважу, що конкурси на будь-які посади, і може хтось у нас буде здивований, бо, наприклад, хтось досі в нашому пострадянській там свідомості, що дипломатом може бути тільки людина, дипломат, якась там блатна. Ні, у Швеції, наприклад, ось передостанній посол Швеції, забув, якого просто вилітіло з голови, він був журналістом в будівельному журналі. Захотів стати, має освіту, захотів стати там дипломатом, склав іспит, виграв конкурс і став. Так само і має бути на всі державні посади. Тобто це ж не про касту, якусь китайську касту дипломатів, там, які там лише дипломатією займаються, або там когось інших суддів там тощо. Тобто відкрита жива система – це теж частина європейського стилю життя, і так і має бути. І за цим треба слідкувати і робити всі ці процеси, якщо вони на то заслуговують, відкритими, публічними і допомагати справедливості насправді. А друга тема, яку Марина згадала, я хочу сказати, що я читав Марину, я буквально взяв там декілька днів тому новину з НВ, здається, ну неважливо, в принципі. І там, значить, стверджується, що Безуглу в Генеральному штабі, пані Безуглу, цю слугу, значить, з парламенту, вважають чорною міткою. Там щось таке було від Офісу президента, що вона – це неофіційний, не прес-аташе, неофіційний, просто вилетіло слово на Єрмака, голови Офісу, і що якщо вона на когось наїжджає, ну, це зрозуміло, згадка і натяк на Залужного, то все. І написано було так, що в оточенні Сирського він сам розуміє, що, типу, ну, нічого там доброго на них не чекає через те, що вона почала на нього там до суду подавати, тощо до того на Залужного вона стрибала, що правда до суду не подавала. Ну, наступного разу, напевно, можна буде просто заходити в Генштаб і виводити звідси вже вона особисто, воно може Коля Котлета, там теж відомий громадський діяч, він любить перевіряти там різні заклади. Ось Генштаб – це певною мірою заклад, можна зайти там когось вивезти. Насправді це дуже поганий жарт. І це якийсь такий іспанський сором, я відчув, ну, не знаю, до чого тут Іспанія, вже треба перейменовувати нам самим якось. Але чи це дійсно так, просто жахливо. Уявити собі таке неможливо, бо вона виглядає як фрік, вона поводиться як фрік. І якщо це дійсно так, ну, напевно, що це свідчить про те, що інституції не працюють, а працює якісь там, я не знаю, там, система смотрящих, як раніше казали. Хоча водночас там у Зеленського інтерв'ю брали і закинули йому західні журналісти, що ось ваші там менеджери, ось Єрмак, він має там надто великий вплив. На що Зеленський сказав, нічого подібного, це я йому кажу, що робити, і він виконує лише мої завдання. І тут просто стільки всього, що я так сам не можу розібратися, що тут добре, що поганий, і як на це все реагувати, а як насправді, от на вашу аналітичну думку, пані? Ми почнемо з першої частини питання чи з другого? З будь-якої, пані, прошу. Я дивилася це інтерв'ю, це було видання Bloomberg, якщо я не помиляюся, пана Зеленського. Так, він там визнав, що така Єрмак виконує ті вказівки, які йому дають. Це насправді була помилка президента озвучувати такі речі, тому що це стане таким дуже важливим мемасиком. Пам'ятаєте, як у нього було попереднє інтерв'ю Наталці Мосійчук, де він сказав, що Єрмак просто таки дуже крутий і потужний менеджер, і взагалі Єрмак зі мною прийшов, зі мною і піде. Оце продовження, це сіквел отієї цитати, що Єрмак у нас абсолютно незамінимий і йому дозволено все. Тобто Зеленський фактично визнав, що Єрмак зачищає, до речі, поле від потенційних конкурентів і тримає Зеленського у своїй інформаційній бульбашці. Але це проблема Зеленського, тому що, дивіться, після того, коли ця влада піде у відставку,
До Єрмака, може, і не буде питань від відповідних органів, тому що він ніде не підписує документи, він ніде не ставить свою печатку, а пан Зеленський, до речі, і підписує, і ставить свою печатку. Тому мені дуже шкода пана Зеленського, тому що мені здається, що коли тобі скільки там 46 років, то вже варто дослухатися до свого розуму, а не до розуму там товаришів, сімейних друзів, кумів, потужних менеджерів та інших абсолютно незрозумілих чоловіків, яким ти надаєш невластиві повноваження. Що стосується Мар'яни Безуглої, всі ми розуміємо, що українську владу нинішню дуже тригерять рейтинги Збройних сил України. І от, до речі, як свідчить крайнє оце соцопитування Центру Разумкова на замовлення USAID, у Збройних сил України, попри те, що влада хейтить ці Збройні сили України, вирвала Валерія Залужного, а тепер хейтить Олександра Сирського, все одно рейтинг стабільний, він становить 90%. Тобто можна чесно сказати, що Збройні сили України – це найуспішніший бренд України, це бренд, який об'єднує всіх українців в незалежності від кольору шкіри, раси, політичних та релігійних вподобань. І це дуже важливий момент. Чому випустили Мар'яну Безуглу? Справа в тому, що вона абсолютно не цікава. Очевидно, що це буде перший і останній похід в політику. І це такий чорний рот, через який Банкова намагається озвучити найогидніші вкиди на українських військових, на головнокомандувачів двох і очорнити українську армію. Коли я дивлюся на Мар'яну Безуглу, знаєте, у мене одна думка. Всі ж, мабуть, знають історію про Гітлера, про те, що він до того, як стати політичним діячем, дуже хотів стати художником. І коли він пішов вступати до художнього навчального закладу, йому сказали, що, ну, очевидно, прям живописця з вас не вийде, але розгляньте для себе варіант стати архітектором. І, до речі, потім я дивилася ці малюнки Гітлера, і розбори їх реально фахівців у цій сфері, як вони кажуть, що із нього міг би вийти геніальний архітектор. Так от до чого я? Мар'яна Безугла якось в одному інтерв'ю розповідала, що їй дуже подобалося малювати, і вона хотіла бути художницею і навіть викладала свої малюнки. Але її батьки сказали, що ти маєш продовжувати сімейну династію, стати лікарем. Вона вступила в університет Богомольця. І, на жаль, так як у нас із 2014 року всі люди з медичними дипломами це апріорі були військовозобов'язані, Мар'яна Безугла попала там як медик трошки в структуру Міноборони, і її поперло, що вона така фахівчиня в сфері армії і безпеки. Коли я дивлюсь на Мар'яну Безуглу, я розумію, що краще б вона ставала художницею, і реально ущербу для української державності, для Збройних сил України було б набагато менше. Мар'яна Безугла, так, вона намагається зараз дискредитувати Збройні сили України, і у цієї заяви стосовно Сирського і Залужного в ДБР і Генпрокуратуру мають одну мету – стерти символізм, повагу до цих двох головнокомандувачів і абсолютно переінакшити у споминах людей всю історію, що ж насправді трапилося у 2022 році. А в 2022 році з зусиллями двох наших ключових генералів – Залужного, Сирського, ну і їхніх інших людей, але я називаю конкретно цих двох, було здійснено успішну оборону столиці. Було звільнено Північ, було звільнено Харківщину, просто тріумфально. Було звільнено Херсонщину і було відбито, до речі, подальше просування росіян в бік Одеси. Українська влада дуже чітко розуміє, що саме з влади політичної спитають, чому влада ігнорувала попередження західних розвиток, чому влада влаштовувала велике будівництво, чому влада буквально за 4 дні до повномасштабного вторгнення розповідала вустами Зеленського, що ну так ми ж не можемо дати грошей на армію, тому що у нас не буде грошей на дороги. І для того, щоб люди не питали це саме конкретно політичної влади, зараз влада намагається створити альтернативну історію, що це військові не готувалися, що це військові, мовляв, профукали повномасштабне вторгнення. Хоча все це розбивається дуже просто. Є низка скрінів із цитатами Зеленського.
І є низка заяв Арахамії, да, в відео, що а що то слухати оці західні розвідки, що то читати той CNN і Більд. Там ото тільки наговарюють і ПСО ото проводять. Також були запевнення тодішнього міністра оборони. Тоді, я нагадаю, у нас був Олексій Резніков, який сказав, що дивіться, з території Білорусі на нас ніхто не нападе, тому що Хренін, керівник Міноборони білоруський, дав чесне офіцерське слово, що ніхто не піде наступати на Київ. Ну і головне, сам Зеленський неодноразово зізнавався, що особисто його попереджав директор ЦРУ Вільям Бернс із дуже точними картами нападу, які абсолютно здійснилися ну просто на 100%. Як Росія буде нападати на Україну і які шляхи вона обиратиме. Але Зеленський сказав, що а ми не хотіли влаштовувати паніку, тому ми і не попереджали людей. Тому намагання очорнити армію буде. Я думаю, що це не остання серія цього жахливого серіалу. Але я сподіваюся на те, що в людей не коротка пам'ять. І знаєте, як у цьому голлівудському блокбастері зі Шварценеггером, наша місія – згадати все. Ой, Марина, це насправді жахливо. Якщо вдумуватися в те, що ти зараз сказала, що я перепрошую, я з моїм другом, просто ми ті серветки викинули за місяць, 2-3 до вторгнення, малювали ці напрями можливого наступу і уявляли, що так воно і буде. Єдине, що ми не врахували, що так легко вийдуть з Криму. Війська, власне, найбільші втрати вони через це і продовжуються через той вихід з Криму. І ми обов'язково ніколи про це не можемо забути. Зараз, може, і не на часі про це згадувати і розбирати, але те, що і Маріуполь, і Мелітополь, і Херсон – це все через той вихід з Криму, це дуже боляче, особливо для нас, для кримців, для тих людей, тим більше, хто були на блокаді Криму ще в 15-16 роках, розуміли, що ну, там можна було влаштувати таку потужну лінію оборони, що просто навіть ідеї вийти з Криму не було б. Але вийшли. Ну, залишимо це на майбутнє, цю тему, цей розбір, напевно. Не знаю, може ще говорити з тобою таку тему, як ця кампанія проти ТЦК, яка, ну, вона джерелом її, просто я абсолютно певен, є Росія. Але і в нас є люди, і деякі структури, канали, які розповсюджують ці відео з суперечками, сутичками, з бійками, з нападами, тощо, причому ну, дуже часто в маніпулятивному стилі, обрізані ролики, але мета досягнута, в принципі. В соціальних мережах панує зневага до військовослужбовців і панує співчуття до ухилянтів, яких б'ють, яких від них відбивають якісь тітки, тощо. І нещодавно я бачив там у Твіттері допис одного військовослужбовця, він каже, а як ми хочемо вигравати війну, і ми не виграємо цю війну, допоки просто будь-які перехожі будуть допомагати скрутити цих тіток, які відбивають тих, хто там б'є співробітників ТЦК, тобто військовослужбовців ЗСУ. Що з цього приводу можеш сказати? Можу сказати так, що ця історія, вона доведена до істерії, накручена. Тут велику роль грають телеграм-канали. Я раджу кожній людині повідписуватися від зайвих телеграм-каналів. Я повідписувалася від телеграм-каналів оцих всіх. У мене тепер в настройках телеграм-каналу англійські приколи і щось там ідіоми німецької мови. І без оцього пласту хайпаніни, хайпажорства і трухи я себе почуваю абсолютно нормально. Що стосується мобілізації, я думаю, що ви могли помітити коментар Романа Костенка, українського депутата фракції «Голос» і, до речі, військовослужбовця, який звільняв, до речі, своє місто рідне Херсон. Проте він там сказав дуже цікаву цифру, що у нас буквально за травень і трошки червня було намобілізовано людей більше, ніж за попередні півроку. Чому так? Тому що нарешті пішов нормальний процес мобілізації. Чи можуть бути в цьому процесі мобілізації людські фактори? Коли хтось із потенційних мобілізованих биконув, коли хтось у ТЦК влаштував бикотеку, я маю на увазі тих військовослужбовців, які там служать, так. Але через те, що телеграм-канали це множать,
поширюють. Складається, що це у нас тут масова така істерія, люди не хочуть мобілізуватися. Ну а про цих жінчин постбальзаківського віку, які під кущами караулять і влаштовують істерію, теж вже було багато розписано, що це от технологія Росії, що Російська Федерація платить і таким жіночкам, і, до речі, дуже часто неповнолітнім, яких просять там за певну винагороду підпалити машини Збройних сил України. Я хочу сказати дуже важливу штуку: можна ненавидіти ТЦК, можна ненавидіти мобілізацію, але якщо якийсь малолітній клоун спалить машину Збройних сил України, то на наступний день ми ж самі тиловики будемо збирати на нову машину для ЗСУ. І враховуючи нинішні ціни, це не менше 300 тисяч гривень. І дуже часто цю машину ще треба буде додатково переправляти десь із Західної країни Європи. Тому це ущерб собі і витрачання тих грошей, які б могли піти на певні речі для кожного з нас, хто буде докладатися, щоб купити цю нову машину. Що стосується оцих всіх істерій стосовно ТЦК, я вважаю, що їх би могла припинити єдина заява українського президента у вечірньому відосіку, що давайте не влаштовувати кач, давайте не нападати на військовослужбовців. Але, на жаль, натомість ми бачимо, що навіть у вечірньому кварталі влаштовували жахливі номера, де дискредитували форму ЗСУ, і окремі квартальні жінки засовували свої язики в рота своїм колегам, намагаючись розповісти про те, що у нас у ТЦК сплошна порнографія, і працюють там абсолютно неадекватні люди, які тільки думають, як би там позаводити купу романів. Це абсолютно точно. Я можу сказати, що багато хто з працівників ТЦК це військові наші, в першу чергу. Вони дуже втомлені, вони працюють цілодобово. В них не дуже така вдячна робота, скажімо прямо. Ось, і всіх їх оголошувати там бандитами, бюрократами або там хабарниками, ну це, якщо це не ІПСО російське, то це просто підлість, по-перше. А по-друге, не буду. Я хочу сказати, що ну, я не знаю, а чи можна, ось на твою думку, якось це чітко прокомунікувати? Ну, Зеленський, може, не буде це розписувати, але розписати якось послідовність дій у вигляді там ролику для телебачення. Тобто, що мають робити і не мають робити ті, що мають робити, не мають робити інші, згідно з чинним законодавством, оновленим, так? Щоб не було спекуляцій, щоб було зрозуміло, чому його там, наприклад, затримують, тому що якихось документів немає, чому він, значить, має поїхати або не має поїхати, що він має мати при собі. Якось може нейтралізувати цю всю фігню. Це перше питання. Ну а друге про медійне нейтралізувати. І про телеграм-канали. Канал Джокер, від якого, напевно, ти давно відписався, я теж дуже давно, виявляється, це якийсь там 29-річний хлопець, я перепрошую, я не іджист, але такий вплив у державі цей канал мав, принаймні, не знаю, як зараз, я не дивлюся просто. І вони теж, я чув, що займаються дискредитацією роботи ТЦК системно. Найперше, кожен вплив – це коефіцієнт корисної дії. Що приніс цей телеграм-канал? Якщо подивитися соціологію, не було зростання рейтингу, популярності, впливовості жодного з тих персонажів, про який телеканал Джокер виписує, що які класні там потужні менеджери. А це ознака, до речі, що така технологія не працює, вона неадекватна. Ну а після того, коли розкрили особистість цього персонажа, який там за адміна цього телеграм-каналу, я не скажу, що для мене це була нова інформація про те, що це цей персонаж, мені давно вже скидали інформацію. Але я думаю, багато хто зацінив, настільки там тупе обличчя. Це тупе обличчя вирожденця. І можу сказати, що буквально за кожним телеграм-каналом стоїть отаке тупе лице. Буквально днями я поверталася із-за кордону і їхала у потязі Львів-Київ. І, знаєте, на ловця ж біжить, на мене як на мисливця завжди біжить звір.
Справа в тому, що в моє купе підсіли два персонажі, і судячи з їхньої розмови, я зрозуміла, що вони два адмінканали кількох телеграм-каналів, тому що вони дискутували, як же за криптовалюту повісити певну новину. На жаль, я так і не почула, що ж там була за новина, так би я вирахувала, що це за група телеграм-каналів, тому що вони там почали жерти чіпси і позасинали. Але я подивилася на них, я оцінила їхній безграмотний, абсолютно русський язик, абсолютно безграмотний. Я знаю дуже добре російську мову, у мене мама бібліотекарка, і, відповідно, всю класику русської літератури я прочитала від А до Я. І знаєте, коли люди кажуть, дзвонять, покушать, поговорим за ці слова, ну, тобто, мабуть, не такі люди мають писати новини і формулювати якісь там сенси та ідеї. Марина, Я Марина, дякую, просто спливає час програми. За законом Лесі Подерев'янської естетика випереджає буття. Якщо така пика вам десь трапляється, відмовляйтеся чути, слухати її. Дякую, Марина, що знайшла час поспілкуватися.